Дякую за участь колегам онлайн. Я окреслю сьогодні захід, наші, скажімо так, бачення, напрямки для того, щоб ми конструктивно розібрали цю тему, в зв'язку з якою зібралися. Так? Сьогодні у нас тема звучить наступним чином. Стаття 364 Кримінального кодексу України як універсальний інструмент тиску на бізнес та посадовців. Проблеми трактування та правозастосування. Так? Ми фактично окреслили 4 таких дуже загальних запитання до обговорення. Будемо їх оголошувати, піднімати, пропонувати спікерам нашого заходу висловлюватися з приводу цих запитань, показувати своє бачення. Насправді, одне з найважливіших питань, як на мене, це що ми з цього всього сьогодні винесемо, так? Які, можливо, зробимо підсумки, які висновки, і як нам рухатися в напрямку того, щоб в жодному разі не було двоякого або троякого правозастосування тієї чи іншої норми. Тобто ми сьогодні говоримо про якість закону. Кожному спікеру надається до 3 хвилин на обговорення того чи іншого запитання. Додатково, звісно, ми з Олексієм будемо дарувати, додатково за необхідності будемо надавати час. Питання з залу піднімайте руки, озвучуйте, також будемо підхоплювати. Питання онлайн, будь ласка, задавайте в чатик, в Zoom, також будемо на них реагувати. Наче отакі в нас, такі в нас правила умовно. І я думаю, що можемо потрошечки підходити до наших спікерів. Ще пропоную Олексію з приводу адженди два слова. Що Олексій, до речі, буде допомагати ще також частині я сьогодні таймінг. Таймер. Ми будемо йти по питанням, як вже сказав мій колега. Почнемо з фактично загальної проблематики і окреслення проблеми. Ми сьогодні говоримо не про кейси конкретні, ми можемо використовувати приклади, але головне обговорити, які наслідки це несе і як це використовується на практиці зараз. Тому перше питання у нас фактично це стаття 364 і досвід її застосування в практичних кейсах. Тому я хочу передати слово Артему Крикуну-Трушу, який розпочне сьогодні цю дискусію, наведе приклади, щоб ми всі були на одній хвилі. Дякую. Працює він, не працює? Так, чути, прекрасно. Адвокат Артем Крикун-Труш. Коли почалась дискусія про 364 статтю в публічній площині, то представники здебільшого правоохоронної судової системи, вони кажуть, що звідки дискусія, вона штучна, проблеми немає. Ну так те, що проблеми з 364 статтею немає, це брехня. І, в принципі, це демонструють рішення правоохоронної судової системи. Навіть якщо ми візьмемо останні рішення Вищого антикорупційного суду, ми можемо побачити вироки, в яких упущена вигода не визнається наслідком злочину за 364, бо вона гіпотетична, її неможливо встановити. І побачимо вироки, де інша колегія суддів в іншій справі прекрасно визначає. Так само ми можемо побачити на рівні дискусії правоохоронців, що вони кажуть, так а як, тут же вся проблема в доказуванні, можна встановити, що дійсно особа діяла в інтересах, що треба необхідно встановити склад злочину, там, мотиви особи, хто, кому, що це друзі, вони пов'язані, що це було всупереч інтересів служби. Але коли ми дивимося на це поза їх публікаціями, поза виступами на заходах, ми дивимося, що в кейсах так не відбувається. Візьмемо для порівняння. От всі знають, є так звані злочини по хабарництву, да? 368, 369, да? Чи отримання неправомірної вигоди. І там зазвичай вже практика склала такий високий стандарт доказування, коли ти маєш прямий умисел доводити, документувати розмови, де особи одні кажуть, за що неправомірна вигода, за яке рішення. І цей умисел підтверджується конкретними доказами. Чомусь, коли мова йде про 364, все дуже спрощено. Тобто, чомусь презюмується, що це всупереч інтересів служби. Чомусь презюмується, що був прямий умисел. І здебільшого обвинувачення будується не на доказах, не на стандарті поза розумним сумнівом,
а на припущеннях, що в принципі заборонено на конституційному рівні. Для прикладу, одна із справ, де як наслідки за 364-й інкримінується упущена вигода, стверджують, що наземна компанія штучно введена як посередник між державним підприємством і кінцевими споживачами. В процесуальних документах слідство, прокуратура пише, що в цій компанії нема матеріально-технічної бази, нема персоналу, там, репутації, вона тільки ось з'явилася. Ну, по-перше, коли ти відкриваєш матеріали, то під цю фразу нема жодного доказу. Коли ти починаєш лізти в іноземні реєстри, дивитися, ну, дійсно, коли ця компанія зареєстрована, виявляється, що вона ще до цих подій 10 років прекрасно працювала. Більше того, коли ти починаєш брати тимчасові доступи до митної бази, яка показує стан на ринку реальний, ти бачиш, що ця компанія трейдер. І що крім цієї компанії, яка вважається типу ланкою посередником, є ще купа інших компаній, які також трейдери, які закупляли ще по меншій ціні, і жодних, ну, питань до них немає. І виникає сумнів, а чи доводиться в нас зараз реально на практиці в кейсах 364-та поза розумним сумнівом? Ну, на моє переконання як адвоката, ні. Доказування більше на припущення. Артем, ще безумовно, додатково ми ще будемо розвивати потрішки, але зараз такі от вводні. Я би попросив до слова Максима. Максим Чумак, прокурор першого відділу управління захисту інвестицій та запровадження спеціалізації прокурорів Офісу Генерального прокурора. Максим, підкажіть, будь ласка, яке у вас бачення, як скажімо так, сторони обвинувачення, що стосується 364-ї? Чи є в вас там в практиці проблеми з застосуванні? Чи ви бачите якийсь можливість оцього такого проценту доказування поза розумним сумнівом? Як цей процент можна визначити? Тобто, чи штовхуєтесь з цією проблематикою і яке ваше бачення? Дякую. Дякую за запрошення і можливість взяти участь у дискусії. Спершу хочу звернути увагу, що тема дискусії – це універсальний інструмент тиску на бізнес, саме стаття 364 Кримінального кодексу України. Можу сказати, з урахуванням роботи Департаменту кримінальної політики та захисту інвестицій, що така стаття фактично не є таким інструментом. Хочу звернути увагу, що будь-яке кримінальне провадження, яке розпочато не з метою виконання завдань, які визначені Кримінально-процесуальним кодексом України, може розглядатися як інструмент тиску. Що стосується практики застосування, то відповідна сторона обвинувачення має певні проблеми. Це, зокрема, стосується проблеми кваліфікації. Оскільки ця стаття конкурує з іншими статтями противвласності. Зокрема, ми знаємо, це 191, 190. І, відповідно, в нашій діяльності ми намагаємося визначити правильну кваліфікацію тих фактичних обставин, які встановлені під час досудового розслідування, ну і в подальшому в суді. Що стосується проблеми саме, хочу звернути увагу, що проблема кваліфікації і тиск на бізнес не перебуває в одній площині. Це різні явища, які між собою не мають прямого зв'язку. Ще можу сказати, що є проблеми щодо встановлення істотності шкоди та тяжких наслідків в розрізі того, чи входить сюди упущена вигода. На моє переконання, дана конструкція статті передбачає це. Інше питання – це допустимість доказів і їх достатність, щоб сторона обвинувачення довела ті обставини, що була заподіяна шкода, в тому числі упущена вигода, поза розумним сумнівом. Беззаперечно, упущена вигода – це такий вирогідний аспект, який повинен доводитись належними доказами. Це проблема на сьогоднішній день, оскільки судова практика до кінця не визначена в цьому питанні. Навіть якщо ми беремо не тільки кримінальну юстицію, а й господарську, то так само є питання щодо доведення цієї упущеної вигоди. Тому я вважаю, що на сьогодні є питання саме
доказовості цієї статті. Проблема кваліфікації, на мою думку, вона є і вона потребує усунення, потребує удосконалення законодавства, однак повинен бути комплексний підхід, оскільки 364, як я вже зазначав, може конкурувати з іншими статтями. Ми повинні дивитися не тільки на цю статтю, а й на інші норми, на судову практику та кейси в цілому, оскільки, якщо я не помиляюсь, тільки за цей рік ми маємо більше 2500 реєстрацій за цією статтею, за статтею 364. На публічній площині ми володіємо інформацією, ну, можливо, менше 10%. Тобто ми бачимо результати роботи правоохоронних органів, а також сторони захисту, ну, в меншій кількості, ніж тієї, що є. Тому така позиція. Дякую. Дякую. У мене одразу є питання, якщо дозволите. Ви сказали, що упущена вигода може бути, ну, кваліфікована фактично при розслідуванні тих чи інших злочинів. А звідки, якщо знаєте, звичайно, сторона обвинувачення бере це визначення, як воно його формує? Дивіться, визначення міститься в статті 22, якщо я не помиляюся, там зазначено, що таке упущена вигода. Це дохід, який повинно було отримати підприємство, однак не отримав. Як визначається? Знову таки, є загальні джерела доказів. В цьому випадку повинна бути, на мою думку, судова експертиза та відповідно висновок експерта. Бо, знову таки, сторона обвинувачення, слідчий прокурор, він не є спеціалістом у всіх сферах діяльності держави та й суспільства. Це питання потребує спеціальних знань, тому, на моє переконання, повинен бути відповідний висновок, фаховий висновок. То в совокупності з іншими доказами, не виключно, я кажу, що тільки висновок експерта, що це перше, може так сказати, перший доказ серед інших доказів. Дякую. Є у когось питання до спікерів, мене задали по цьому питанню? Далі, мабуть, чуть. Репліка? Тільки коротко. Да, будь ласка. А, от. От. Є питання до спікера. Якщо ми розглядаємо допущену вигоду для можливих наслідків за 364, як можливо, якщо ми розглядаємо допущену вигоду як можливий наслідок за 364, то таке питання, чи будь-яка упущена вигода, чи тут доцільно якось чином розмежувати, тому що є різні види упущеної вигоди. І, тобто є прямі питання, так, коли там підприємство однозначно мало щось отримати, або це можливо якийсь результат господарської діяльності, який не відбувся. Тому що якщо ви посилатися саме на 22-му цивільного кодексу, там мова йде про не про шкоду, саме про збитки у вигляді неупущеної вигоди. Це як збитки. І господарська юрисдикція і судова, вона чітко має критерії реальності. Ну і ознака реальності, вона є і в 22-ї. І тут питання виникає на практиці, в справах, що, ну, тобто ніхто не розмежовує, чи доцільно це розмежовувати, чи ні. Різні види, чи це має бути, ну, незалежно від виду упущеної вигоди, будь-яка упущена вигода може бути наслідком. Дякую за запитання. Знов таки, я акцентую увагу, що кримінальний процес, кримінальне провадження повинно досягти певної доказовості в тому плані, що поза розумним сумнівом, ми всі це знаємо. Якщо упущена вигода, знов таки, це вирогідний характер, якщо ми кажемо про те, що є підстава вважати, що така вигода, скоріш за все, не була б отримана, то, відповідно, ми не можемо її включати в істотну шкоду або в тяжкі наслідки. Беззаперечно, вся упущена вигода, яка може бути, не може бути включена до істотності шкоди або тяжких наслідків. Повинно бути, знову таки, розуміння, що саме такі дії, тобто причинний зв'язок дії зловживання та настання наслідків.
Якщо є фактичні обставини, які вказують на те, що наслідок таких дій був спричинені такі наслідки, у тому числі опущена вигода, то чому б ні? Ну, конструкція статті і її диспозиція допускає те, що в склад істотної шкоди може бути опущена вигода. Якщо я так розумію ваше питання. Давай далі. Та, ну, може. Так, ми хотіли передати слово з цього питання пану Миколі Сірому. Це український правознавець, науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького. Всіх вітаю. Може те, що я буду говорити, буде виглядати нудним, але ну, трошки собі дозволю. Насправді, наша розмова, вона надзвичайно серйозна, вона на багато порядків серйозніша, ніж їй приділяється увага в пресі, в фаховому середовищі і в тому числі в нашому колі. Насправді, ситуація наступна. Безперечно, після перемоги нас чекає відбудова країни. Для того, щоб відбудова відбувалася успішно, нам треба економічно показувати щонайменше 10, а краще 15% приросту економіки чи темпу розвитку економіки щороку. З тим станом правової системи, який ми маємо станом на сьогодні, ми максимум можемо досягти 5% економічного розвитку. Тобто нам треба 10-15, а правова система України станом на сьогодні дозволяє підняти економічний темп розвитку тільки відсотків на 5. Тобто ми маємо проблему чи не маємо проблему? Проблема надзвичайно серйозна. І в багатьох складових один із такий найбільш значимий фрагмент – це фрагмент, пов'язаний з відповідальністю службових осіб. З відповідальністю тих осіб, які беруть на себе відповідальність управляти в соціальній системі. Управляти на посадах, пов'язаних з владою, управляти на посадах, пов'язаних з управлінням бізнесом. І в цій частині відповідь на питання, чому економіка Західної Європи, Америки, Канади, Великобританії успішна, а в тому числі тому успішна, що управлінець бізнесу в цих системах захищений. Він має можливість ризикувати, він має можливість приймати ризиковані рішення, бо він знає, що з чистого листа проти нього кримінальну справу, чи кримінальне провадження, чи переслідування просто так розпочати не можуть. Бо якщо хтось просто так розпочав провадження, то він, скоріше за все, втратить роботу поліцейського, детектива, прокурора і таке інше. Чому? Тому що насправді важливий баланс. Важливо цінити роботу і тих, хто переслідує злочинців, хто притягує їх до відповідальності, але не менше треба цінити роботу і тих, хто здатен, готовий, може управляти успішно, може створювати ефективні компанії, конкурентні компанії, конкурувати на світовому ринку. Цих людей треба цінувати так само надзвичайно високо. Бо якщо ми не будемо їх цінувати, а скоріше всього ми станом на сьогодні демонструємо, причому відверто демонструємо сочно, що ми не поважаємо цих людей. З одного боку, в нас в суспільстві розігріта тема боротьби з корупцією, і якщо когось десь в якійсь мірі затримано чи взято на контроль, то все суспільство радіє. А радіючи, ми повинні розуміти, що якщо ця радість наша
надзвичайна, якщо вона надмірна, то ми тоді маємо розуміти, що ми включаємо механізми надмірного переслідування, відповідно, у людей, я так спрощено скажу, нормальних, зникає бажання займати будь-які посади. І посади займають лише ті особи, які впевнено знають, що в них є нелегальний захист, і в них є достатньо грошей, якщо вони не впишуться в свою роботу, вони потім зможуть себе захистити. Тобто ми тим самим себе заганяємо в тупік. І про це нам потрібно говорити, про це потрібно говорити в професійному середовищі, про це потрібно говорити з нашим урядом і пояснювати нашому уряду, що якщо не зміниться ситуація, економічного росту не буде і успіху економічного в нас не буде. Якщо ви ще 5 хвилин мені дасте, я вже про службові злочини скажу. Тоді, я думаю, що в наступному цей, ну, ще додатково, звісно, буде час, да, щоб так, всі могли... Це так, для вступу, mm-hmm. А більш детально про службові злочини, про ці підводні камні, я тоді трошки пізніше. Так, це друге питання. Да, дякуємо велике. До речі, в цій частині хотів зазначити свої думки, чому ви в тому числі назвали таким чином захід, так? Там, універсальний інструмент тиску на бізнес та посадовців. І чому ми зараз проговорюємо, чому у нас є розуміння, що бізнесу це турбує? Тому що будь-який контракт бізнесу з державою, в тому числі про що говорить пан Микола, наприклад, що стосується відбудови чи ще чогось, це вже ризик 364-ї. Так? Державний бізнес, державні підприємства, комунальні підприємства – це фактично і є бізнес, тільки державний. Аналогічно, якась ініціативна, мудра людина, яка хоче щось змінити, яка хоче вкласти себе, розвинути цей бізнес, так? Кожне її рішення, кожна її дія – ризик 364-ї. Чому? Тому що на сьогодні редакція і право застосування, що саме важливіше, є, ну, як мінімум в 3, а то й в 4 руслах. Так? І я завжди пояснюю, наприклад, от, як адвокат, приходить до мене клієнт і запитується, от в мене є така ситуація, чого я можу очікувати? Так? Я йому кажу, або так, або так, або так, наприклад. Так? Він каже, ну я ж не до ворожки прийшов, ну скажіть мені, ну я кажу, ну пробачте, отак в нас сьогодні є. І тому це говорить нам про те, що проблема є. І її необхідно обговорювати і саме в частині тиску, і саме в частині бізнесу. Надалі з цього питання я би хотів передати слово наступному нашому спікеру онлайн. Це пан В'ячеслав Навроцький, професор кафедри теорії права та права людини Українського католицького університету. Ну, будь ласка, пан В'ячеслав, поки не чуємо. Доброго дня. О, так, чути. Я щиро дякую за те, що мене запросили на цей захід, дали можливість поділитися своїми думками. Я свою тему сформулював конкретно про те, що означає вчинення зловживання в інтересах іншої особи, але не може не обійтися і іншими більш загальними питаннями. Ну, що стосується самого формулювання теми, то воно мене, чесно кажучи, покоробило на початках, та й зараз також. Тому що, коли прочитати саму назву теми, то виглядає так, що є погана стаття 364, є погані люди, які застосовують, і є добрі люди, на яких тиснуть. Ну, але разом з тим, не секрет, що зловживань в службовій сфері є немало, і тиснути можна з використанням і багатьох інших кримінально-правових засобів, як уже на початку відзначалося, чи не кожної статті Кримінального кодексу. Врешті-решт свого часу на дисидентів тиснули статтею про зґвалтування. Ну, але це ж аж ніскільки не знімає проблему зловживання кримінальним правом, в тому числі зловживання при застосуванні статті 364 на всіх рівнях. Ну, чому виникає це зловживання? Тому що є ілюзія, що застосувавши в кримінальний кодекс статтю чи змінивши її, або застосувавши, можна вирішити якісь суспільні проблеми. А насправді проблем часто виникає більше, ніж вирішуються. Є ота проблема, яку ще древні римляни
характеризували фразою «панем ет сіркентес» – «хліба й видовищ», оте притягнення до кримінальної відповідальності в дуже багатьох випадках скоропостижне, необґрунтоване, яке закінчується тільки повідомленням про відкриття провадження, а потім якось так скромно замовчують, чим воно закінчується. Це є той кусок хліба, який дають юрбі, не народу, а саме юрбі. Але водночас не можна заперечувати, що сама стаття дає великі можливості для сумнівних дій і рішень. Існує права невизначеність щодо самої цієї статті, її диспозиції. Стаття про зловживання влади або службовим становищем – це приблизно те саме, що стаття про хуліганство. Там не сформульовано власні об'єктивної сторони, хоча деякі ознаки і є. І таким чином під зловживання можна підвести будь-що. І обумовлено це, зокрема, тим, що в Кримінальному кодексі є ще біля сотні статей, які передбачають службові зловживання, так би мовити, спеціальні види зловживання владою і службовим становищем. І чи не найбільш поширене – це заволодіння чужим майном, розкрадання шляхом зловживання службовим становищем. Ота правова невизначеність виникає в зв'язку з тим, що наш законодавець віднедавна взявся диференціювати відповідальність за зловживання в публічній і приватній сфері. Ну звідки взялися норми про відповідальність за зловживання так званих приватних службових осіб? Очевидно, це виконання міжнародно-правових зобов'язань України. Нікуди ми від цього не подінемося. Ну, але в зв'язку з цим виникає питання, а які ж є підстави для того, щоб керівника державного підприємства притягати до відповідальності на інших засадах, ніж такого ж підприємства, яке існує, діє в приватній сфері. Ну, а коли подивитися диспозицію статті 364, подивитися, як визначені ознаки складу злочинів, то мені здається, там є більше запитань чи відповідей. Щоб не повторювати те, що викликане на слайді, я по черзі і вкрай коротко постараюсь про це на цьому зупинитися. Ось перше питання, яке полягає, має місце використання владного або службового становища лише власного, чи охоплює цією статтею і використання службового становища інших осіб, органів, коли певна службова особа використовує авторитет своєї посади, службовий авторитет, для впливу на вищестоящих службових осіб, на службових осіб інших відомств. Інакше кажучи, охоплюється статтею 364 власне зловживання владою або наданим службовим становищем, чи охоплюється зловживання службовим статусом в широкому розумінні. Ну, наскільки я розумію, і практика, і теорія останнім часом ідуть тим шляхом, що керуються широким тлумаченням цього зловживання, притягають до відповідальності за статтею 364 за зловживання не лише власним службовим статусом, а й тоді, коли використовуються можливості колегіальних органів, інших осіб і так далі. Ще одне питання, що треба розуміти під інтересами служби? Чи це інтереси в широкому розумінні всієї держави і суспільства? Чи це інтереси того відомства чи підприємства, установи, організації, де працює службова особа? Знову ж таки, оскільки кримінальне право – це галузь права публічна, то захисту підлягають суспільні відносини і інтереси, ну то і теорія, і практика виходить з того, що під інтересами служби треба розуміти не військовідомчі інтереси, а інтереси загальнодержавні. Ще одне питання. Чи можна зловживати, діючи в межах службової дискреції, в межах своїх повноважень?
чи є неправомірність поведінки ознакою зловживання владою або службовим становищем. Дивимося 364-ї, про це нічого. Порівнюємо з диспозицією статті 365-ї, де написано про вчинення дій, які виходять за межі наданих йому прав та повноважень. І можемо прийти до висновку, що ця неправомірність не є ознакою злочину, передбаченого статтею 364-ї. І на практиці та в теорії існує підхід, звісно, якого зловживання – це вчинення дій, які знаходяться формально в межах повноважень, які службова особа може вправі вчиняти злочинність. А злочинність вже визначається наслідками, які настали, і метою поведінки. А до чого це приводить? А до того, що справи порушуються, провадження відкриваються тоді, коли є наслідки. А вважається, що особа, яка працює на підприємстві, в результаті діяльності якої є наслідки, вона і винувата, вона і вчинила зловживання. Ще одне повноваження. Передбачено відповідальність за статтею 364, коли зловживання вчинено з метою одержання неправомірної вигоди. Але неправомірна вигода є ознакою ще цілого ряду злочинів. В результаті розкрадання особа здобуває неправомірну вигоду, протиправно збагачується. При хабарництві має місце неправомірна вигода. Ну і ознака службового зловживання. І ось виникає питання, в чому ж різниця між цими видами зловживання? Ну, якщо говорити найпростіше, може примітивно, то я уявляю собі так, що неправомірна вигода при зловживанні – це та, яка створена в результаті діяльності самої службової особи. Коли ж при хабарництві, то ця неправомірна вигода приноситься ззовні. При розкраданні неправомірна вигода полягає у вилученні того майна, яке вже належить власнику. Ще одне питання, яке стосується наслідків зловживання владою по службовим становищам. Закон формулює це як заподіяння істотної шкоди. І ось виникає, вказується, кому заподіється істотна шкода. І виникає питання, чи узгоджується формулювання супереч інтересам служби як загальнодержавним та заподіяння шкоди інтересам громадян, інтересам юридичних осіб. Ну, мені здається, що що саме на це узгодження якраз і потрібно приділяти увагу, на наявність такого узгодження приділяти увагу в ході досудового розслідування, судового розгляду справ. Адже, знову ж таки повторюю, кримінальне право як публічна галузь права захищає інтереси громадян, інтереси юридичних осіб тому і тоді, що тим самим заподіється шкода всьому суспільству. Злочин є діянням суспільно небезпечним, а не шкідливим тільки для окремого потерпілого. Що стосується самого змісту шкоди, ну то відомо, що зараз закон сформульований так, що як шкода враховується тільки та, яка піддається грошовій оцінці, і це випливає із приміток 3.4 до статті 364, із правової позиції Верховного суду України у одній справі, справа харківських міліціонерів, які затримали наркоманів і за те, щоб не притягати до кримінальної відповідальності, отримали неправомірну вигоду. І ось стояло питання про те, чи невідкриття провадження становить собою істотну шкоду. Ну а що стосується самого змісту цієї шкоди,
то я абсолютно переконаний в тому, що кримінальне право має справу лише з прямою дійсною шкодою. Є багато аргументів. Я зупинюся тільки на одному, на тому, що злочин цей умисний. А як можна довести вину у формі умислу, коли має місце неодержані доходи, коли має місце упущена вигода? Стаття 24 Кримінального кодексу каже, що умисел має місце тоді, коли особа передбачала суспільно небезпечні наслідки свого діяння, передбачала неможливість наслідків, не те, що або настане, або не настане, не те, що настане невідомо в якому розмірі, а ту шкоду, яка вже настала, або вже фактично заподіяну шкоду, або шкоду в вигляді створення небезпеки суспільним інтересам, коли законодавець формулює діяння певне як делікт створення небезпеки. Але в статті 364 не йдеться про створення небезпеки. Говориться про заподіяння шкоди. Отже, про пряму дійсну шкоду. Пане Вячеславе, є питання в цій частині. Можна вас перебити, да, бо воно якраз доречне буде тут. А дивіться, від обвинувачення дуже часто звучить аргумент, що упущену вигоду можна порахувати. І як наслідок, вони вважають, що саме через те, що її можна порахувати, вона може бути і наслідком. От що ви думаєте з цього приводу? А я питанням відповім. Я знаю, що це нечемно, але тим не менше. А моральну шкоду можна порахувати? Це звісно. Запросто. А включають її в склад наслідків злочину? Я не чув про такі випадки. Дякую. Так що те, що можна порахувати, це не є аргументом на користь того, що така шкода, яка не настала, є суспільно небезпечним наслідком. Да, пане а ще один. Да, ви насправді потрошечки вже переходите до наступного нашого питання. Ми в цій частині ще будемо рухатися, в тому числі з приводу шкоди. Зараз я би з вашого дозволу передав ще одному спікеру, щоб висловився. І тоді ми обов'язково повернемося саме в частину, що стосується шкоди і наслідки, тому що це також частина нашої дискусії. Тому наразі вам дякуємо. Я би передав слово пану Геннадію Зелянову, начальнику управління аналітичної допомоги касаційним судам та Великій палаті Верховного суду. Можливо, пане Геннадію, ви нам пролиєте трошки світло, можливо, у вас є якісь статистичні дані, якісь цифри бачення з цього приводу, для того, щоб ми по результату, знову ж таки, я зазначав, результатом цього заходу, як на мене, це формування хоча б якогось першого кроку, першої якоїсь позиції, бачення з різних сторін, так як в нас є і науковці, правники, і щоб ми рухалися до удосконалення норми, яку на сьогодні ми бачимо проблематику, вона є безумовна. Будь ласка. Добрий день, шановні присутні, колеги. Ну, скажу так, що відповідно окремо статистичну звітність по цій статті я не готував, але вона не є секретом. На сайті судової влади України з правого кутку є розділ «Статистика», і заведення судової статистики в нас відповідає Державна судова адміністрація. От є розділ «Статистика» по рокам. Там є форма 1, форма 6, форма 7 щодо засуджених, щодо кримінальних проваджень, по вирокам, які набули законної сили, по яким не набули законної сили, по складу засуджених осіб, і по призначеним покаранням і таке інше. І, в принципі, можна, але це статистика, яка говорить нам, скільки було в нас кримінальних проваджень розглядалося судами по цій статті, і скільки осіб по цим статтям було засуджено, яким покарання було призначено, який склад цих засуджених, освіта, судимість, таке інше. Тобто там вся статистика саме судова, яка ведеться в рамках судової гілки влади, вона там наявна. Чи дає нам відповідь ця статистика на питання щодо прогалин цієї кримінально-правової норми? Ну, невелика статистика може говорити, що відповідне явище є або латентним, або існують суттєві труднощі щодо її застосування, або воно не є розповсюдженим в рамках певної країни, або якщо області, бо там є статистика, ну, в рамках
певних областей, тобто не є поширеною відповідна практика. Але вона нам, в принципі, не може сказати, чи досконала є відповідна норма, чи не досконала. Для того, щоб зрозуміти, які прогалини є у відповідної норми, ну, тут треба що? Брати матеріали єдиного реєстру досудових розслідувань, читати вироки, ухвали суду і постанови Верховного суду для того, щоб розуміти, по-перше, як тлумачить в судовій практиці ті чи інші ознаки. Бо от ми з вами вже натрапили на дискусію, чи має враховуватися упущена вигода як ознака суспільно небезпечних наслідків для цього складу злочину. Представники адвокатського середовища вважають, що ні, представники сторони обвинувачення вважають, що так, а представники наукових кіл, от В'ячеслав Олександрович вважає, що не враховується. Я з цим питанням зустрічався також в юридичній літературі і знаю, що є позиції, які наводилися на користь цієї позиції. Я не маю в мене тут якоїсь власної думки з цього питання, треба чи не треба, але є аргументи, які наводять науковці, в тому числі на користь того, що треба враховувати. І, зокрема, один із спікерів зазначав, що є два рішення в рамках одного суду, коли одна колегія вважає, а інша не вважає, що така шкода має враховуватися при обчисленні суспільно небезпечних наслідків. Тут можна або подумати, як в цьому напрямку врегулювати чинне законодавство, або як забезпечити його єдність. Єдність можна забезпечити, якщо це питання підняти на рівні касаційного перегляду, і якщо за результатами розгляду буде сформульовано висновок щодо застосування норми права у подібних правовідносинах. Я тут, коли готувався до нашого заходу, зокрема, зазирнув в нашу базу правових позицій Верховного суду, сподіваюся, що ви про неї чули, а ще сподіваюся, що ви її застосовували. Ось я в даному випадку зараз знаходжусь на сайті, на сторінці цієї бази єдиної. І от тут бачите, у нас є з лівого боку рубрикатор, тобто ви всі знаєте, що Верховний суд видає огляди судової практики. І, зокрема, з лівого боку можна знайти, які рішення були присвячені, зокрема, статті 364, я от задав відповідний показник, і мене видала 6 рішень, які були визначені, ну, не визначені, які є, в яких було піднято питання тлумачення статті 364, і в результаті судового тлумачення таке розуміння було використано в судовому рішенні при ухваленні, ну, відповідно, при касаційному перегляді відповідного кримінального провадження. Тому бачу, для того, щоб от не було такого, як казав колега, що коли приходить клієнт і йому даєш 3 варіанти, я бачу вихід з цієї ситуації шляхом подальшого формування судової практики, зокрема щодо застосування цієї статті і з питання тих дискусійних питань, які виникають в даному випадку. Бо якщо, наприклад, є інший шлях, це, звісно, внесення змін в цю статтю, але перед тим, як вносити зміни, ми маємо відповісти на питання, чи дійсно така стаття потребує зміни або потребує зміни підходів до її застосування. Оскільки, якщо ми, наприклад, обмежимо сферу застосування цієї кримінально-правової норми, з-під кримінально-правового захисту можуть вийти ті відносини, корисні для держави, для громадян, які потребують свого захисту. Тобто, з одного боку, ми захистимо тих, на яких, на кого намагаються тиснути за рахунок цієї статті, з іншого боку, ми виведемо з-під захисту відповідні суспільні відносини. Чи все ж таки нам достатньо буде цих спеціальних кримінально-правових заборон, кількасот яких, про які зазначав В'ячеслав Олександрович, міститься в Кримінальному кодексі, і ми можемо спокійно від цієї статті відмовитися. Ну, на мене, все ж таки, видається, що ця стаття має існувати, бо
і кримінальна правова традиція Кримінального кодексу України характеризується тим, що статті, в принципі, наші формулюються з певним ступенем узагальнення, тобто без казуїстичних підходів, хоча і такі підходи в нас застосовуються, але ми знаємо ці норми казуїстичні, розраховані на дуже вузькі випадки, і для нашої нормопроектної техніки це взагалі-то не властиво, але має місце. Крім того, я думаю, що треба ще і розширити підходи щодо унеможливлення випадків використання і цієї норми, і інших норм для тиску і на бізнес, на громадян і таке інше. Які це підходи? Ну, по-перше, у нас є підстави для внесення відомості в ЄРДР, і коли було змінено загальний підхід, коли раніше треба було провести дослідчу перевірку і таке інше, зараз же, в принципі, по будь-якій заяві можна внести в відомості в ЄРДР, і це дає повний арсенал слідчих дій, які можуть бути застосовані. І з цього приводу Верховний суд в одному з своїх рішень зазначив, що, шановні, ви не можете вносити в ЄРДР все, по чому йдуть заяви. Мають бути достатні підстави для цього. Тобто, таке було застосовано тлумачення, спроба, щоб визначити, що, ну, є абсолютно такі абсурдні заяви, але вони також вносяться, що і в цьому напрямку має бути далі здійснена робота, навіть за рахунок внесення відповідних змін до кримінального процесуального законодавства. Також є певні факти використання угод для... Пане Геннадій, да. Вибачте, що перебив вас, тут у нас трошки таймінг обмежений по цьому конкретному питанню. Є питання до вас. Чи є інструменти у Верховного суду на даному етапі, не чекаючи, поки конкретна справа дійде до кінцевої фактичної інстанції, зробити узагальнення судової практики і пояснити першій, другій інстанції, правоохоронним органам, адвокатам, як читати норму? От на прикладі, в тому числі 360. На сьогоднішній день... Я дякую за питання. Зараз як тут припинити демонстрацію. Так, на сьогоднішній день Верховний суд використовує єдиний інструмент обов'язковий – це єдність судової практики. Узагальнення має рекомендаційний характер, тому використовувати його засоби судді не вважається доцільним. Тому і це в загальний підхід, що судова інстанція, раніше, звісно, використовувалися постанови пленуму Верховного суду, але це все ж таки триває дискусія щодо цього питання, врегулювати питання наперед. Але на сьогоднішній день основним і єдиним механізмом забезпечення практики в Верховному суді визнається саме перегляд справ і формулювання судової практики і висновків по цим справам, для того, щоб далі по відповідним категоріям її спрямовувати. Тобто, фактично, єдиний варіант – це дочекатись третьої інстанції і, можливо, отримати інше трактування, ніж було в першому і другому суді. І тим самим забезпечити єдине розуміння на майбутнє по іншим кримінальним провадженням, в тому числі і по тим, які знаходяться вже на стадії судового розгляду в суді першої і апеляційної інстанції. Тобто потрібно перше рішення, формулювання практики, і вже буде для інших легше. Добре, дякую вам велике. Є питання до спікера, спікерів? Да, перша рука. Дайте мікрофон. Да, доброго дня. Моє питання, власне, в тому, на сьогодні у нас є проблематика, яку я вбачаю, на жаль. Не всі правоохоронні органи досконально розуміють закони економіки. На сьогодні є щонайменше два кейси в Вищому антикорупційному суді. Це не 364-й, але, в принципі, проблематика схожа. Коли людина, державний топ-посадовець, проводячи певну реформу або стикаючись з певною неоднозначною ситуацією, об'єктивно ризикує, і, відповідно, за рахунок цього ризику потім подальший економічний ефект є більш позитивним. І, на жаль, чомусь правоохоронні органи потім за оцей от ризик і цей економічний ефект, який в подальшому він здобув, він має вже доводити з позиції захисту. Хоча мені здається, що виконуючи ті ж завдання кримінального провадження, правоохоронці об'єктивно можуть самі встановити,
наслідки, позитивні наслідки від цієї економічної реформи, навіть якщо вони недвозначні. І хотілося б ще контекстуально так зазначити, що на сьогодні у нас країна перебуває в умовах воєнного стану. Ми не знаємо от з приводу опущеної вигоди, як, наприклад, прогнозувати ринок. От умовно минулу зиму, да, візьмемо, наприклад, ті ж самі проблеми з електроенергією і генератори. Умовно, ніхто не міг цього прогнозувати, ніхто не міг цього знати, ніхто не знає, наприклад, як зараз, да, умови складуться. Наскільки доцільно можна прогнозувати упущену вигоду в умовах, коли настільки нестабільний ринок, наприклад, в Україні, і як можна, наприклад, навіть державному топ-менеджменту ризикувати в таких умовах, якщо вони знають, що їх це потім за це будуть наздоганяти? Це, напевно, до відповідно департаменту Офісу Генерального прокурора більше питання, і які запобіжники можна ввести для того, щоб бізнес і державний топ-менеджмент потім не доганяли за реформи якісь ризикові рішення? Дякую. Можете? Дякую за запитання. Все ж таки, я вже казав про це, що законодавство підлягає удосконаленню. І в тому числі законодавство, яке регулює правовідносини у сфері кримінальної юстиції. Ви навели приклад певного кейсу. Хочу звернути увагу, що кожен слідчий, прокурор, він самостійний у своїй діяльності. Він самостійно приймає процесуальні рішення, повинен в першу чергу провести повне об'єктивне розслідування. Кожен слідчий прокурор приймає те рішення, і він відповідає за це рішення. Відповідно, у сторони обвинувачення є правова позиція. Якщо вони довели свою версію, те, що особа вчинила кримінальне правопорушення, то відповідно суд приймає рішення визнати винну особу. Щодо запобіжників і розмежування. В цьому контексті хочу сказати, що є актуальне питання, де розмежування між кримінальним правопорушенням і, наприклад, цивільним. З цього приводу хочу звернути увагу, що Верховний суд, якщо не помиляюсь, в постанові від 11 травня цього року вказав на певні критерії. І на ці критерії орієнтуюсь я як прокурор і маю надію, що мої колеги так само. Тобто ми повинні розуміти як суб'єктивний, так і об'єктивний елемент, які можуть нам допомогти розмежувати таку відповідальність. Що стосується запобіжників, знов таки, ми не можемо обмежити діяльність слідчого або прокурора, або адвоката в питаннях трактування або висунення своїх версій або правових позицій. Якщо сторона обвинувачення висуває обвинувачення або підозру, то відповідно рішення приймає суд. І саме суд як арбітр надає оцінку, чи воно обґрунтовано, чи не обґрунтовано, в тому числі як на стадії досудового розслідування, так уже і під час судового провадження. Тому таких універсальних інструментів, які б дали б нам можливість повністю унеможливити там втручання в бізнес або необґрунтоване там притягнення до кримінальної відповідальності, ну я особисто не знаю. Ну і можливо їх і немає. Ми можемо йти шляхом, коли мінімізувати ці ризики. І ну то наскільки мені відомо, то держава йде цим шляхом, визначає певні стратегії, вказує ті пункти або плани, які, можливо, в подальшому забезпечать нам мінімізувати такі негативні явища. Ну, зокрема, що стосується, знов-таки, внесення змін до законодавства, то є орієнтир того, що будь-які зміни законодавства повинні пройти криміналістичну експертизу. Ну, і це може, так, умовно кажучи, запобіжник, якщо так можна відповісти. Тому відповідь на ваше запитання. Дякую. Да, дякуємо. До нас також... Ну, давайте тоді з менеджером, да, можливо, пана В'ячеслава почуємо. Так, пане В'ячеслав, слухаємо вас. Шановні колеги, такими запобіжниками є насамперед кримінальний закон і ознаки вкладу злочину. Стаття 364 відноситься до корупційних злочинів. Чи може хтось заперечувати, що корупційний злочин може бути некорисливим? Певно, ні.
Що саме в цьому відмінність, відмежування між корупційними злочинами і злочинами, пов'язаними з корупціями, що корупційні – це корисливі. Отже, якщо є ризик, якщо вчиняється економічно ризиковане діяння, але це не пов'язано із прагненнями до особистої вигоди чи вигоди для когось близького, то відповідальність не може настати, тому що немає ознак складу злочину. Ну, врешті-решт, якщо це не спрацює, ну то тоді стаття 42 Кримінального кодексу, яка передбачає підставу непритягнення до відповідальності в зв'язку із наявністю ризику. Так що я вважаю, що якщо розглядати, доводити наявність всіх ознак складу злочину в їх сукупності, враховувати всі кримінально-правові норми, то саме кримінальний закон є одночасно і гарантією того, що така добропорядна, хоча б ризикована господарська діяльність буде поза межами кримінального права. Дякую. Дякуємо. Тоді ще питання, да, було? Ага, власне. Всіх вітаю, шановні колеги. Сьогодні піднімалось таке питання, як відносно того, чи ми можемо оцінити опущену вигоду чи ні. В своїй доповіді пан Максим Чумак зазначив, що визначення самої опущеної вигоди зазначено в статті 22 і можна встановити розмір такої опущеної вигоди за допомогою експертизи. Разом з цим, коли ми повертаємося до питання іншого мого колеги, яке прозвучало пізніше, чи будь-яка опущена вигода є такою, і чи вона буде становити склад злочину по 364-й, пан Чумак зазначив, що ні. Тому я пропоную звернутися до статті 22 Цивільного кодексу України, в якій зазначено, що упущеною вигодою є доходи, які особа могла правильно одержати за звичайних обставин, аби її право не було порушене. Звідси, чи може існувати упущена вигода без делікту в цілому? Якщо ні, то яким чином має встановлюватися порушене право і наявність чи відсутність упущеної вигоди? І це питання, напевно, все ж таки до науковця Миколи Сірого. Дякую. До вас питання. До мене теж. Ну, не знаю, трошки розвеселю вас чи не розвеселю. Дуже багато звучить термін «упущена вигода». Да? І багато інтерпретацій навколо цього терміну «упущена вигода», в тому числі вельмишановний представник Верховного суду каже про те, що є одні науковці, які кажуть, що може бути упущена вигода як складова кваліфікації службового злочину. Інші науковці кажуть, що ні, і насправді можна так собі уявити, що існує якась наукова дискусія з цього приводу. Я вчив юриспруденцію, так як багато і присутніх в Україні вчив в Харківському юридичному інституті. Він тоді називався Дзержинського, імені Дзержинського. І ми дуже гордилися, що ми навчаємося в інституті, який має ім'я Дзержинського. І дуже хотіли бути дзержинцями. Потім прийшов час, я трошки зрозумів, які ми були безтолкові на той час. Так от, що таке упущена вигода? Для всього цивілізованого світу, я підкреслюю цю фразу, для всього демократичного цивілізованого світу упущена вигода 2,5 тисячі років розуміється однаково. 2,5 тисячі років, починаючи з ранньої республіки, Римської ранньої республіки. Звідки вона взагалі взялася, оця упущена вигода і оця категорія юридично упущеної вигоди? Того, що делікт, який вчиняється, тобто порушення чогось права, воно не охоплює всього, що порушено. Що в цьому порушенні є, вибачте, некоректно зараз матрьошку називати, да, російську, хоча матрьошка вона не російська, вона з Японії. В делікті є ще всередині
інша конструкція, яка відноситься до інших правовідносин. Як римляни визначали? Володілець судна казав, я можу перевезти стадо корів з одного міста в інше місто. І я його перевожу, і за це я беру певну плату. Якщо він не зміг перевезти з якоїсь там причини, то він відповідає, він спричинив шкоду. Він загинуло це стадо, він спричинив шкоду, і він відповідає перед власником по кількості голів. Тобто він взяв 20 голів, кожна там корова має свою ціну, і він це перевозить, і він несе відповідальність. Але справа в тім, що деякі з корів були при надії, і вони могли після них залишитись ще й телята. Так от відносно цих телят було вже укладено договір, що власник цих корів продає цих телят третій особі, коли вони народяться. Безперечно, судновласник не укладав угоду про перевезення телят, які будуть народжені в майбутньому. Він уклав угоду відносно корів, і він несе відповідальність відносно корів. А в делікті є правопорушення, яке виходить за межі цього договору. І подібних ситуацій різноманітних дуже багато. Так от римляни і створили конструкцію упущеної вигоди, яка і стосується того, що делікт сам по собі, треба його встановлювати, але якщо постраждала особа вважає, що не покрита шкода, заподіяна йому відносинами делікта, то та особа має довести, що в нього є договір на продаж майбутніх телят. В нього є договір на продаж врожаю. Врожаю поки що нема, тільки посіяли. Але він вже уклав договір, коли буде врожай, він його продасть. Так що упущена вигода для всього цивілізованого, демократичного світу, вона має одне юридичне значення вже 2500 років. Як з'являється упущена вигода в нашому кримінальному праві і в нашій кримінальній практиці? Вона з'являється наступним чином, і взагалі багато речей з'являються дуже цікавим шляхом. Наприклад, ми говоримо про 364-ту, і ми говоримо про службові злочини. Коли приймалися ці норми, Вибачте, коли приймалися ці норми приймалися в період 70-х років до планової економіки. Коли вони приймалися, суб'єктом службових злочинів не могли бути приватні особи, тому що не було приватних підприємств. І тому 364-та, вона була, умовно кажучи, загальною нормою для інших норм, які перебувають в цьому розділі. Але цікава штука, не притягались до кримінальної відповідальності особи на рівні міністрів, на рівні заступників, на рівні міністрів, на рівні членів політбюро, на рівні київського керівника міста Києва не притягувались. Їх просто знімали з посади за неналежне виконання службової особи. І конструкція норми передбачала тільки дві можливості притягнути. Вона була так сконструйована. Якщо ти, як посадова особа, приймаєш рішення організаційно-управлінського характеру, підписуєш наказ, який має наслідки, або ти приймаєш рішення, яке стосується активів
підприємства, якоїсь продукції, відповідно, спричинена шкода, ти несеш відповідальності. Якщо немає підпису з одного приводу чи з другого приводу, відповідальності немає. Потім, коли ми вже зайшли в ринок, то, недовго думаючи, вельми шановні і поважні мною науковці пишуть науково-наукові коментарі, і через кому? Раніше не було посади міністра серед тих потенційних осіб, яких можна було притягти до відповідальності. Для того, щоб розширити наукову свою, так би мовити, потужність, ставлять кому і пишуть «міністр» і так далі. Не досліджуючи і не пояснюючи, що особа, яка виконує політичну функцію, вона іншу відповідальність несе. Вона не може бути прирівнена до тих осіб. Тоді далі йде наступна річ, буквально ще декілька слів для ілюстрації. Конструкція цієї норми і інших норм, вона була побудована під одну соціальну систему, під одну економіку. Економіка змінюється, ми вводимо в цю конструкцію приватних осіб, відповідальність приватних осіб, а ми не ставимо перед собою запитання, а для цієї нової економіки, для цієї нової соціальної системи, може, треба подивитись на суть норми і подивитись на суть її практики. На жаль, ми цього також не робимо. І тому на практиці ми формуємо ці конструкції. Ну, для того, щоб трошки смягчити, де виправдання оцієї так званої упущеної вигоди? А виправдання, воно лежить в наступній площині. Світова економіка – це дуже складний механізм, в якому надзвичайна кількість службових хитрощів і в тому числі прихованих зв'язків в бізнесі, прихованих форм впливу на бізнес, прихованих форм спричинення шкоди конкурентам. І тому дійсно і в американській системі, і в західноєвропейській системі, і в Японії, і в Великобританії, коли досліджується поведінка службової особи, вона не обмежується інструкцією. Не обмежується. Обмежується дуже великий спектр прояв поведінки. І це потрібно робити, нам теж до цього треба йти. Ми станом на сьогодні робимо наступну річ. У нас є 364 стаття. Для того, щоб пояснити порушення службовою особою, відкривається інструкція, посадова інструкція. Чи діяв відповідно до посадової інструкції, чи не діяв? Пояснення мало. І тоді починаємо ми придумувати конструкцію шкоди і роздуваємо цю конструкцію для того, щоб знайти якісь інструменти для правоохоронної системи, щоб вона якось протидіяла. Тобто треба зрозуміти, що ми на хибному шляху, ми неправильним шляхом рухаємося, нам бажано зупинитись, зрозуміти, яка перед нами економіка, який соціум, які регулятори діють в економіці, які в економіці правильні регулятори, які неправильні, які ризиковані, які не ризиковані, і із цього виводити структуру правопорушення. Якщо ми далі будемо стояти на тому шляху, то ми вічно будемо тримати безпредметну розмову з цього приводу. Дякую. Вибачте, що трошки довго. Ні, все окей. Просто 3 роки у наших спікерів, які онлайн. І перша була у пана В'ячеслава. Дякую. Я хочу нагадати, що в Кримінальному кодексі УРСР 1922 року і в Кримінальному кодексі 1927 року була стаття про безгосподарність.
В кодексі 60-го року і в чинному 2001 року такої статті немає. І ось оці намагання протягнути в чинне кримінальне право те, від чого законодавство відмовилося, якраз і виражається в цьому поширювальному тлумаченні поняття наслідків. Я хочу звернути увагу на те, право поділяється на приватне і публічне. Звісно, є в кожній галузі, в цивільному праві є публічно-правові елементи, в кримінальному праві є приватно-правові елементи, але загалом це не міняє концепцію. Так ось, приватне право, цивільне зокрема, базується на концепції повного відшкодування заподіяної шкоди, в тому числі і шкоди моральної, в тому числі і неодержаних доходів. А кримінальне право базується на встановленні відповідальності за діяння, які становлять собою суспільну небезпеку. І ось, чи становить неодержання доходів суспільну небезпеку чи ні, тут уже це, в чому я дуже і дуже сумніваюся. І таким чином посилання на статті Цивільного кодексу, які визначають поняття збитків при тлумаченні поняття наслідків в кримінальному праві, ну, воно методологічно неприйнятне. Дякую. Дякую вам велике. Дуже гарне питання піднято. І з приводу міністрів, до речі, це актуально зараз, тому що є приклади, ми не будемо на них зупинятися, які також пов'язані з відносинами бізнесу та держави, які трактуються якраз таки як 364-та, як упущена вигода і все інше. Ми би хотіли передати слово, до нас доєднався наш спікер Сергій Позняк. Прийом, вітання. Вітаю вас. Вітаю, пане Сергій. І пане Геннадій, ми бачимо руку, якщо можна, після пана Сергія дамо вам можливість. Пане Сергій, вітаємо. Ваше слово. Вітаємо вас. Дякую за запрошення всім. Дуже крута дискусія. Я вже деякий час слухаю, бо знаходжуся зараз в США на протезуванні. І дуже корисна дискусія, так, от, тому що, ну, на жаль, маю досвід застосування 364 статті методом взяття на поруки Андрія Пивоварського, якому цю статтю інкримінує зараз. Ну, я ходжу і ходив на суди, ну, їх варто було бачити. Або не варто, щоб таке відбувалося у наших судах. От, я голова Асоціації підприємців-ветеранів. От, і зараз багато ветеранських підприємств і тих захисників і захисниць, які зараз на війні, вони мають господарські відносини з державою, мають державні замовлення. Ну і працюють з ним. От, так от, ну, сторони застосування цієї статті, які я вже бачу якби наслідки, от, і ці наслідки спричинені тими прикладами, які бачать люди. Да. Ну, зараз відомо, у нас був серед держслужбовців, і навіть в уряді є кадровий голод. Багато. У мене вже було декілька зустрічей з керівниками відомств, пропозицій, щоб із пула ветеранів-підприємців, військовослужбовців-підприємців формувати людей, ну, на посади на державну службу. Причому реально на керівні посади, на рівні заступників міністрів. От. І я розмовляю, ну, з тими, хто зараз може це робити, да, хто вже повернувся, в основному це люди з пораненнями. До речі, є дослідження Міністерства ветеранів, яке нам, в якому зазначено, що серед діючих військовослужбовців більше всього це ветеранів-підприємців. Це підприємців на фронті, в окопах, виявляється, більше всього. Тому
якби людей з бізнесу, які готові прийти управляти, які мають цей досвід, навички, хист до цього, серед них є. Але ну бажання нема, тому що вони кажуть, ну подивися, отам, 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 такі, такі приклади. Я зараз якісь реформи, якісь методи бізнесові, які принесуть конкретну користь державі. Але мені потім за це прилетить, як там Піварському чи ще кому. Ну, у нас якби багато прикладів. Так, і ну в результаті управління менеджмент, державний менеджмент, він ну не має доступу до реальних таких якісних трудових ресурсів. Це з одного боку. Так, а з другого боку, уже діючі державні менеджери, держслужбовці, вони ну бояться навіть ворухнути пальці. Вони бояться зробити якийсь крок, який дійсно принесе користь їх бенефіціарам. Ну, наприклад, Міністерство ветеранів. От. Ну і просто видно, що ну, реально людям страшно зробити, впровадити якусь новаторську ідею, тому що вони теж бояться, що їм за це прилетить. Да. І я от дуже пан Сірий виступив, дуже круто, мені дуже сподобалося. Ключове слово. Роздувають, да, от там було. Коли не вистачає, читають посадову інструкцію, було порушення інструкції, ні, не було. Ну, вроді на цьому можуть зупинитися. Але далі починають роздувати, да, слово на глобус. От, і вже знаходити інструменти, як ну, цю статтю там застосувати. Да? От. Це теж да, це хибний шлях, як пан Сірий зазначив, ну, тому що всі це бачать, і це очевидні речі. От. Ну, тим більше проблема застосування такої категорії, як упущена вигода. На мій погляд, чи цілком господарська категорія, її зараз намагаються притягнути в кримінал, ну і часто це використовують. Тому ну я бачу от конкретну проблематику, да. Якісні кадри не хочуть йти на державну службу, бо бояться. Ті відомства, які зараз працюють, вони ну не схильні до якихось реформ модернізації, бо бояться. От що прилетить кінцевий бенефіціар, якийсь цим відомством, які є у цих відомств у профільних міністерств, там бізнес, ветерани, соціалка, вони не отримують. Ну тобто наші громадяни, ну тобто, ті, які воюють, зараз б'ються там, кров проливають. Бачите, мене пальця нема. От вони не отримують від держави тих сервісів, за які ми по суті сплачуємо податки. Так, тому що ну діє це роздування. От ну і туди затягують цю пущену. І інша сторона — це бізнеси. Бізнес, яким ну потрібно. Бізнес у нас ну таке становище. У нас кризова ситуація, така і така криза, яких не було, світ не бачив. Да? От. І у нас бізнеси повинні взаємодіяти з державою. І от зараз є у нас там пул компаній, які отримали кримінальні справи саме за це, за не за упущену вигоду, тому що вони постачали державі свої товари та послуги. От. І зараз вони з цим розбираються. Це теж, якби бачити, взаємодію бізнесу і держави, яка зараз потрібна. Тобто, ну, внутрішній виробник товарів та послуг не буде розвиватися. Тим самим ми поступово будемо сповзати в бік сировинного придатку, якщо ми нічого не будемо робити. От. Ось такі я бачу, якби, речі. От і пан Чумак сказав, що у держави там існує якась стратегія модернізації цього законодавства. Є якийсь план, якийсь опублікований? Я знаю, я брав участь у створенні економічної стратегії 2030. Вона є, вона затверджена Кабміном. Там
модернізація теж законодавства закладено, ну, воно зараз стоїть, але є, там написано, що під такі-то там дії, таке-то законодавство буде створюватися, під такі-то, такі-то. От, можливо, можна десь подивитися, де цей план модернізації законодавства щодо застосування цієї статті, взагалі, взаємодії держави і бізнесу, є, щоб, можливо, взяти в цьому участь. Ну, це дуже круто, що цей круглий стіл відбувається, що представники держави, органів і правоохоронців тут є. От, це діалог. Да, це дуже круто, тому що будь-які рішення, вони виникають тільки в режимі діалогу. Не буде діалогу, не буде нічого. А у нас він є. Ну, я дуже всім дякую, хто зібралися, витратили свій час. Дякуємо. І шукаємо вирішення цього питання. Дякую. Ну, дійсно, знову ж таки, чергова думка, чергова теза про те, що ми тут сидимо недаремно, так, що є запит бізнесу, є проблематика, з якою конкретно зараз стикаються люди. І дійсно, приклад, який навів пан Сергій, він є не поодиноким, коли потужні ініціативні люди можуть, вміють і хотіли би, але от, ну, оглянулися, подивилися навколо, бачать, що є проблема, є серйозна проблема. І краще, як то кажуть, відмовитися, краще не лізти, тому що не зрозуміло, звідки прилетить, тому що є оце, от, м'яко кажучи, незрозумілість. Так? Насправді ми обговорили вже там велику частину, в тому числі наші наступні запитання, зокрема, це суб'єктивна сторона зловживання влади по службовим становищем, так? Проблематика застосування чи недоліки норми. І щодо збитків ми також вже фактично трішки зацепили, як наслідок зловживання владою або службовим становищем. Я зараз передам, ще була рука в пана Геннадія, так, передам слово, але, зокрема, щоб всі наші доповідачі розуміли, що ми фактично вже так обговорили оці питання, і я би пропонував в наступній серії наших таких невеличких, можливо, монологів чи дискусій, ми висловилися з приводу безпосередньо як суб'єктивної сторони, так і трішки питання збитків, тому що в великій мірі ми їх вже фактично окреслили. Але і я би просив в кожного хоча б декілька думок, декілька речень, що стосується перспектив, так, що змінювати, як змінювати, куди рухатися, які в кого є з цього приводу, які думки, щоб наша дискусія не залишилася оце лише дискусією, а пішла далі і якимось чином все-таки вплинула на це право застосування і забрала оці от проблематики, і щоб ми наступного разу збиралися і казали, от все, це вирішили, бачимо наступну проблему. Пане Геннадій, ви хотіли ще додати щось? Так, я хотів якраз таки, ви питали про статистику, поки доповідачів я уважно слухав, я ще зайшов на сайт Державної судової адміністрації, тому і хотів би колегам зазначити певні дані щодо засуджених за цією статтею. Дивіться, у нас, я взяв 21 рік, бо 22 рік він, враховуючи почав так повномасштабного вторгнення, ну, як то кажуть, не зовсім може відображати об'єктивну картину, а 23 ще не завершився. От ця стаття зловживання у нас було на розгляді в судах 677 проваджень. В тому числі за 21 рік надійшло 182 провадження ще. Кількість проваджень було розглянуто за 21 рік 140, постановленням вироків 34. Визнанням винуватості 3 вироки було винесено. Повернуто прокурори 15, закриття кримінальних проваджень у справі 84. Тобто з 40 було закрито 84 кримінальні провадження. Тепер другий звіт щодо складу засуджених. Бачите, кількість осіб засуджених за частиною першою і другою. 25-32, щодо яких вироки набули законної сили. Засуджених по першій частині 2 особи, по другій частині 2 особи, виправданих 1 і 4 відповідно. Матеріали щодо інших закриті, щодо 22 і 26 відповідно.
що закриті матеріали кримінальних проваджень, ну це все по розділу закриття, ну, по з різних підстав, тут зазначаються у зв'язку зі змовою, наприклад, прокурора від обвинувачення, один в випадок, три в зв'язку зі смертю, і з інших підстав, на жаль, не розкрито, які підстави були. Ну, це, зокрема, я так припускаю, у зв'язку зі спливом строків давності притягнення до кримінальної відповідальності. Ну і інший звіт, який те саме підтверджує, склад осіб і взагалі відносно кого такі рішення приймалися, кого було засуджено. Державні службовці – два, і інші службовці – одна особа. Ну, от така у нас статистика щодо розгляду судового. Також у нас є розгляд досудовий, це у нас Офіс Генерального прокурора веде, він веде її поквартально. Там яка цікавість у нас може представляти? Це скільки було кримінальних проваджень порушено за цією статтею, скільки було направлено в суд. Тобто співставити ці дані, щоб визначитись. Якщо, наприклад, великий розрив, значить багато порушується, але багато на стадії досудового слідства закривається, в суд не направляється. Але дані, які ми бачимо в судовому розгляді, то фактично одиничні випадки засудження за цією статтею. Дякую. Пане Геннадій, дуже дякую за цю статистику. Вона є показовою. Чому? Тому що ми взагалі говоримо про цю проблематику, тому що справи по цій статті, вони є, ну, тобто, вони є свого роду теж показовими для менеджерів, які на державній службі приймають ті чи інші рішення. І вже було піднято питання там, однієї справи, іншої, таких прикладів багато. Тому чи є релевантною статистика, скільки 364-х було в 2021 році? Так, да, цікаво, ну реально цікаво. Але питання в тому, які саме 364-ті зараз слухаються судами? Як сформульовано обвинувачення, за які рішення людей притягують до відповідальності, виносять вироки, як ці рішення кваліфікуються і який наслідок це несе для інших людей, які за цим слідкують? Яким кожен день треба приймати рішення. Тобто є з початку повномасштабного наступу було сотні, тисячі рішень в міністерствах, державних підприємствах по всій країні, пов'язані з енергетикою, пов'язані з закупкою гуманітарки, пов'язані з будь-якими іншими операціями для забезпечення потреб населення та військових. Якщо дозволити неоднозначне право застосування в 364-й, 191-й, будь-якій іншій статті Кримінального кодексу, це приведе до того, що через 2 роки, 3 роки хтось це прочитає по-своєму і кваліфікує ці дії, купівлю генераторів, наприклад, як злочин. І фактично ті люди, які зараз приносили користь і допомагали, опиняться в суді. І через 2-3-5 років будуть вироки і буде циферка в цій табличці. Я до цього кажу. Статистика, вона реально була цікава. Тому, так, да, я підтримую свого колегу. У нас по таймінгу залишилось 27 хвилин до нашої дискусії. Тому ми фактично переходимо до обговорення 2-го, 3-го, 4-го питання. Упущену вигоду ми вже пройшли, я думаю, досить суттєво. Є фактично питання так званих інтересів служби, яке було розкрито не дуже явно в нашій бесіді, і фактично щось з цим робити. Тому давайте знову повертаємось до 3 хвилин, але в цей раз до більш жорстких 3 хвилин. По-чесному. Да. Тому, пане Артем. Да, я почну. От в інтересах служби дуже цікаво. Чому цікаво? Тому що дуже гарно пан Навроцький сказав, а чим вони визначаються? Ну, ми говоримо про кримінальне право, да, про суспільні інтереси. Але якщо почитати деякі наші вироки, то виникає, що в нас як суспільство дуже цікаві інтереси. Ну, типу, в нас інтересами є бюрократія, дотримання якихось пострадянських порядків. І найбільше це питання, воно стоїть гостро в діяльності держпідприємств. Чому? Тому що того, що я бачу в правозастосовчій практиці, яка є проблема. Да, в нас є 19 стаття Конституції, що органи державної влади, їх посадові особи мають діяти відповідно там в межах і спосіб. Але чомусь зараз правоохоронна система і, на жаль, судова в тому числі, вони вважають, що
це розповсюджується на державні підприємства. Хоча ну, мені особисто, як правнику, очевидно, що ну, державне підприємство діє за іншим принципом, що дозволено все, що не заборонено. Бо це хоч і державне, але підприємство. Підприємство – це бізнес, а бізнес – це ризик. І саме виходячи з цієї презумпції, ну, можна нормально цей господарський ризик реалізовувати. Це перше. Другий момент, який є, якщо ми говоримо про суб'єктивну сторону. От пан В'ячеслав Навроцький казав, там, чи може бути некорупційне зловживання. Та може, я навіть вирок такий бачив. Буває благодійне зловживання, буває зловживання в інтересах осіб, які взагалі ніяк не пов'язані з посадовою особою. Ну, на жаль, є наразі така судова практика, коли є там, керівник підприємства, є бізнес, на думку слідства і суду, в інтересах якого щось чинялось, але керівник підприємства і цей бізнес, вони ніяк не пов'язані. Вони не родичі, не близькі особи, він там навіть не бенефіціар через якихось посередників. Нічого. У вироку про це нічого. Тоді виникає питання з точки зору суб'єктивної сторони, а навіщо керівник підприємства, ну, яка мотивація, навіщо йти на якісь ризики заради бізнесу, заради підприємств, які з тобою взагалі ніяк не пов'язані. Ну, це якесь благодійне самовіддане зловживання. Ну, і вибачте, це ну, звучить максимально тупо, коли ти читаєш судове рішення. І зрощений альтруїзм такий, да? Інше питання, там теж про наслідки, все ж скажу одне слово. Зараз обвинувачення, і до речі, і це питання до пана Сірого, пана Навроцького, дуже вас прошу прокоментувати. От є така позиція, от, що зловживання службовим становищем, це конвенційна стаття, прийнята на виконання конвенції проти корупції, і що 19 стаття конвенції, вона не вимагає встановлення власного корисливого мотиву і не вимагає встановлення обов'язкового елементу прямої дійсної шкоди. Що типу саме конвенція не вимагає ні власного корисливого мотиву, ні прямої дійсної шкоди. Тому можна от діяти таким чином. Я от прошу це прокоментувати, от мені з точки зору доктрини цікава ваша думка. І останнє, що хотів сказати, обвинувачення, от зараз висуває буквально хвилинка. Дуже таку цікаву тезу, от є правова презумпція. Що вони мають на увазі під правовою презумпцією? Вони беруть визначення ринкової ціни, ну, з нормативних документів, і там написано, що ринкова ціна – це ціна, за якою там можливо продати. І вони вважають, що от встановити ринкову ціну товарознавчої експертизи – от все, цього достатньо. Хоча, якщо ми подивимось господарську процесуальну практику, то, вибачте, в господарському процесі, де критерії доказування ніби легше, ніж кримінальному, довести упущену вигоду дуже складно. Мало довести ціну, треба довести, щоб був реальний покупець, що він був готовий заплатити, що йому відмовили, що особа, яка втратила цю вигоду, вона взагалі вжила заходів для того, щоб її отримати. А в нас чомусь, ну, замість потерпілого, правоохоронці вважають, що вони можуть самі вирішити, потерпілий чи ні, і ми за тебе, замість тебе ще й цю шкоду стягнемо. Дякую. Артем, які пропозиції? Що з цим робити? Пропозиції? Ну, дивіться, я трохи, може, побуду в цьому плані критиком, тому що дійсно, да, може виправити судова практика. Але нам представник Верховного суду каже, постанов в пленуму нема, справи не розглянуті, узагальнення теж не варіант. Ну, сорі, значить, не може виправити судова практика. А змінювати правозастосовчу практику, але, ну, теж питання... А як її змінювати? Ну, які реально механізми впливу на те, щоб правоохоронці вже в тих справах, де вони, вибачте, напортачили, вони якось в інших справах перестали діяти по-іншому? Немає. Тому, в принципі, якщо подивитися історично, да, змінювати постійно закон – це погано. Ну, це фактично, ну, якби не терапія, а хірургія вже йде. Але, на жаль, ну, якби наша практика за роки незалежності показує, що єдиний можливий момент змінити негативні тенденції в правозастосовчій практиці – це зміни до законодавства. Тому, на жаль, я за це. Дякую. Да. Тоді, якщо Артем дав вже, скажімо так, руку, пана В'ячеслава можемо послухати, так? Пане В'ячеслав, якщо можна, тоді також декілька буквально тез ваших, що стосується саме того, що можна з цим всім зробити. Яке ваше бачення? Зараз на хвилинку я знову поставлю свою демонстрацію якраз на цьому слайді. Отже, коли про зміни можна говорити, що можна зробити насамперед в межах чинного законодавства. Як на мене, потрібно формувати правову позицію чи позиції, згідно яким перед притягненням до кримінальної відповідальності за ОТ
скажімо, неналежне господарювання, укладення господарських договорів є встановлення неправомірності дій в цивільно-правовому чи господарсько-правовому порядку. Я не один раз бачив кримінальні провадження, де притягають до кримінальної відповідальності за договори, про скасування яких ніхто й не говорив. І виходить абсурдна ситуація, коли діяння є правомірним і чинним з позиції цивільного права, і водночас воно визнається злочином. Не може бути такого. Друге, оця правова позиція повинна включати доведення тому, в чому полягає вигода службової особи. Ось те, про що тільки що говорив Артем, що він бачив вироки, ну, ви не сказали, чи ви підтримуєте ці вироки, чи ні, чи ви вважаєте їх правильними, чи неправильними. Тому що я вважаю, що це не вирок, не приклади вироків, це приклади судових помилок. А те, що особа службова, будучи при тверезому глузді, не може вчиняти зловживання на користь зовсім сторонніх осіб, це абсолютно правильно. І це свого часу писав Микола Іванович Хавронюк, доводячи чи підтверджуючи те, що інша особа, задля одержання вигоди якому вчиняється зловживання, це особа, яка чимось близька для винного. Ну і ще одне. Притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 364 дуже часто відбувається тоді, коли насправді є або розкрадання, або хабарництво. Ознак цих злочинів не вдалося встановити, і тоді йдуть оцим шляхом застосування запасної норми. Я, як і кожен із вас, неодноразово бачив вироки, в яких написано «невстановлений час, невстановленому місці, з невстановленими особами, невстановленим способом» і так далі. Ну, мабуть, не треба з такими невстановленими обставинами іти до суду. І ми можемо говорити про наявні зловживання, мабуть, тільки тоді, коли немає ознак розкрадання невстановлення. Як змінювати так статті? Є багато варіантів. Я член робочої групи, яка готує проєкт Кримінального кодексу. Одна із статей в розділі «Кримінальне правопорушення проти доброчесності публічної сфери» передбачає нову редакцію статті про зловживання службовими повноваженнями, становищем чи пов'язаними з ними можливостями, в якій, як на мій погляд, вирішено багато цих питань. Ті питання, які чинний закон обходить, в проєкті якраз є намагання унормувати. А головне, що є, що перелічені способи зловживання. Я погоджуюся із паном Геннадієм про те, що наявність отакої загальної, вибачте, норми конкретизованої із вказівкою на визначену кількість способів, воно становить небезпеку тим, що щось залишиться поза межами кримінально-правової регламентації. Але мені здається, що той ризик прогалини менший, ніж небезпека від того, коли є каучукова норма, яку можна притягнути, за який можна притягнути будь-кого. Дякую. Дякую вам. Дякую. Пане Максиме, що думаєте? Ну, в контексті, що з цим робити, вже багато сказано про або як захочете. Моє особисте бачення в тому, що насправді є проблема. І ми бачимо, що сам Верховний суд відносно нещодавно звернувся до об'єднаної палати, зокрема, якщо не помиляюсь, знов-таки 18 липня ухвалою певної колегії Верховного суду передали справу
стосовно народного депутата щодо розгляду цієї справи об'єднаної палати, оскільки сам Верховний суд визнає, що є проблема. Є проблема в об'єктивній стороні, зокрема, і є проблема визначення все ж таки, чи є дії, певні дії кримінальними, і якщо вони є, то за якими статтями підлягають кваліфікації. Я хочу повернутися трошки щодо упущеної вигоди і хочу пояснити свою логіку. Моя особиста думка і позиція в тому, що очевидно є справедливим, якщо потерпілий внаслідок вчинення суспільно небезпечного саме діяння отримала шкоду і в тому числі упущену вигоду. Я бачу це як? Я вважаю це справедливим. Потім було ще питання, як доводити умисел особи, що вона передбачала або, можливо, могла передбачити упущену вигоду або її розмір. Ну, щонайменше, моя позиція, знов-таки, це моя особиста позиція, сторона обвинувачення повинна довести те, що особа в силу займаної посади, в силу свого досвіду, в силу своєї освіти, можливо, знали, що таке є упущена вигода, і що внаслідок її дій може настати такий негативний наслідок. Тому це моя позиція і відповідь на питання, як доводити умисел. Також хочу сказати, що суспільство розвивається. У нас динамічний процес, в тому числі процес динамічного кримінального процесу. Якщо щось колись не було, то це не може означати, що воно не може бути в майбутньому. Ми отримали віртуальну валюту. Ми зараз отримуємо фактично штучний інтелект. Ми повинні розуміти, що злочинність так само прогресує. І так само не є вихід визначення способу вчинення кримінального правопорушення. Оскільки способів може бути безліч. Однак, безсумнівно, необхідно визначити межу, де є правомірна поведінка, де вже є неправомірна поведінка. Безсумнівно. Я вважаю, що давайте дочекаємось рішення об'єднаної палати, хоча б в цій справі, щоб ми відповіли на деякі питання, які ми сьогодні обговорювали. І я особисто з жахом читаю нові зміни до кримінально-процесуального законодавства. Кожного разу, мені здається, ми отримаємо не вирішення проблем, а нові проблеми. Тому має така позиція з цього питання. Дякую. А є таке питання, це завжди хотів його задати. А чи існують якісь механізми всередині Офісу Генерального прокурора для методичних рекомендацій, як підходити до кваліфікації діянь, до розслідування таких діянь? Тобто, чи можна це не глобально, а точково вирішити в якомусь вигляді? Насправді у нас діє тренінговий центр, відповідно проводяться тренінги з прокурорами, відповідно визначаються актуальні теми і відповідно проводяться тренінги, семінари, є спільні семінари з іншими структурами або представниками інших професій, якщо так можна сказати. Тому фактично є. І так само органи прокуратури обговорюють проблеми, які виникають в практичній діяльності. І тренінговий центр в цьому питанні працює, досить активно працює. І вони так само залучають спеціалістів іноземних представництв, якщо так можна повісти. Тому робота йде. Дякую. Питання з залу було? Ода репліку. Мікрофон. Не знаю, чи чути краще, чи ні. Як можливо взагалі притягнути особу, суб'єкта господарювання до відповідальності за упущену вигоду як додаткове благо, коли в нас відсутнє порушення зобов'язання. А про це, зокрема, говорив і голова спілки підприємців, і спікери говорили, що порушення зобов'язання нема, а от сторона обвинувачення говорить, що ось є упущена вигода. Як це можливо, коли упущена вигода є додатковим благом? Нема, не встановлено, що договір є, наприклад, недійсним, або що відбулося порушення зобов'язань за договором. А от прокуратура і сторона обвинувачення в цілому вважає, що є упущена вигода. Як це можливо? Тому що є такі справи, і навіть є вироки по таким справам.
Як? Дивіться, дякую за запитання. Знову-таки, це вже питання більше, я вважаю, стосується доведення цих обставин. Це не є проблема, чи може або не може. Ну, моя позиція – може. Ну, іди. Дивіться, що? Що стосується порушення? Моє розуміння, і я, можливо, помиляюся, що настання опущеної вигоди – це внаслідок зловживання. Якщо особа зловживає всупереч інтересам служби, і настають такі наслідки, є зв'язок між діями та наслідками, дивіться, ми... Це не запитання вже. Дивіться, ми ж розуміємо, що зловживання, коли відбувається зловживання, то особа діє в межах своїх повноважень. Однак він використовує свої повноваження не з тією метою, які надавалися йому ці повноваження, а з метою там, отримання неправомірної вигоди собі або третій особі, там, юридичної або фізичної. Про себе це значить перше, так, порушення до статті 22. Дивіться, я посилання зробив на 22, щоб визначити, що таке опущена вигода. Колеги, я дивіться. Думаю, після заходу ви можете вдвох поспілкуватись, у вас все вийде. У нас таймінг обмежений, тому давайте ще продовжимо. Пане Микола. Я нічого не розумію в штучному інтелекті і в біткоїнах також, але я розуміюсь в простих речах. Одні правові системи допускають цивільний позов в кримінальному процесі, інші правові системи не допускають цивільного позову. Тобто, якщо ти захищаєш цивільні права, йдеш в порядку цивільного судочинства, захищаєшся. Якщо йдеться про кримінальний злочин, значить кримінальний. Ті правові системи, які допускають, а це і наша система, цивільний позов в кримінальному процесі, вони допускають його в тому вигляді, в якому він діє в цивільному судочинстві. Жодна правова система світу не передбачає конструкцію, коли зайшов цивільний позов в кримінальний процес, в кримінальне провадження – і тут починають придумувати, що таке шкода. І тут починають придумувати, як її доводити. Шановні, це все вже придумано в цивільному судочинстві. Це все придумано в цивільному практиці цивільних і господарських судів. Якщо ви хочете зрозуміти, як доводиться упущена вигода, відкривайте підручники з господарського права, з цивільного права, з господарського судочинства, цивільного судочинства. Відкривайте практику судів цивільних і господарських, і там всі відповіді на ваші запитання або переважна більшість відповідей вже є. Той, хто намагається під будь-якими причинами придумувати новий зміст правового, цивільно-правового інституту в кримінальному процесі, він робить дуже велику шкоду для правової системи України і для економіки, і для нашого з вами майбутнього. Це все дуже просто. Це чорне і біле. Тепер наступне. А чи можна щось зробити? Чи є така юридична конструкція, яку би ми вручили слідчому прокурору, і вони би абсолютно чітко діяли на благо суспільства, громадян, підприємств і так далі? Ні, не існує. Але що існує? А існує інша дуже важлива річ. Чому в західних правових системах нормально працює правова система? Тому що на посаду генерального прокурора не призначається особа,
невідомо яких правових поглядів, не призначається на посади суддів, починаючи з апеляційних судів, не призначається особа, якщо його правові погляди невідомі суспільству. Не призначається. Чому в Сполучених Штатах Америки, коли відбувається призначення судді Верховного суду, то напрягаються або демократи, або республіканці? Тому що особа вже себе в практиці показала, його правові погляди, вони ближчі до республіканської традиції чи демократичної традиції розуміння права. Ми з вами живемо в демократичній країні вже понад 30 років, і ви, як юристи, впевнені, а я впевнений в цьому, що правова система – це однорідна конструкція. Правова система – це не однорідна конструкція в суспільстві, в якій є різні політичні погляди, буде різний політичний погляд на право. На право застосування. Цей погляд може бути більш ліберальним, він може бути більш консервативним. Так от, в нас почнеться трошки порядок, коли на посади будемо ми підтримувати людей, які в своїй практиці показують. Ти юрист ліберальних поглядів, ти юрист консервативних, ти покажи свою правову ідеологію. Тоді стане зрозуміле, ті рішення, які ти зрозумілими, ті рішення, які ти будеш приймати. Дві картинки. Одна картинка стара, консервативна, погана, від якої ми відійшли, з якої я починав як практик. Коли слідчий заходив до прокурора з проектом обвинувачення, то він мокрий виходив, тому що прокурор брав цей текст і сказав, а що оце значить, а яким доказом ти оце підтверджуєш, а що оце значить. Зараз я читаю підозри, я не наступаю. Я кажу не про конкретні особи, я кажу про систему, в якому ми зараз знаходимося. Тобто наші вищестоящі керівники сьогодні створили практику, коли вони максимально дають можливість писати в підозрах все, що завгодно, виходячи із того, наперед побачимо, буде якось справа розвиватися, там в суді розберемося. Так от перший фільтр починається з тексту підозри. Як тільки держава певній особі пред'явила якусь претензію, ця претензія має звучати і бути виписана в чіткий категоричний спосіб. От це перше, що треба робити всім керівникам системи управління правоохоронної і прокурорської. Слідчим суддям що треба робити? А те ж саме, приходить до тебе підозра, в якій не зрозуміло, хто що зробив, от ти цю підозру назад разом з тим, хто до тебе звернувся. І це вимога до слідчих суддів. Це другий фільтр. Третій фільтр полягає в наступному. Я в Інституті держави і права 35 років. За цей час жодного висновку, який мені відомий, безперечно, могли там колеги щось написати, але який мені відомий, не вийшов із стін Інституту держави і права в іншій інтерпретації, ніж 364-та – це позитивна шкода. Ніякої, я повторюю, упущеної вигоди в кримінальному процесі новоствореної нема, є і бути не може. Дуже проста річ. Той, хто хоче довести, я запрошую, прийдіть до мене і доведіть, що вона існує. Бо це некоректно
писати коментарі для кримінального кодексу і щось там собі строчечкою раз через кому, а впущено вигади також і в редакцію. І цей коментар кримінального кодексу пішов на практику. А потім слідчі прокурори, у них що є час? У них немає часу. Вони дивляться, розумні люди, тут же ж всі такі розумні люди написали. Так от ці розумні люди, будь ласка, якщо ти написав щось дуже розумне, будь ласка, прийди і доведи, що те, що ти написав, має якесь серйозне значення. Тобто, насправді все складно, але не дуже складно, якщо покроково ці всі речі розбирати. Але я чому про це кажу? Не тому, що мені хочеться щось розумне сказати чи якесь там ефектне. Я кажу з однієї простої причини. Якщо ми цю роботу не зробимо, ніякі економічні прориви нам не світять. Ми в болоті як були, так будемо і продовжувати сидіти в болоті. Тобто в нас простий вибір. Або ми в болоті, або ми беремось серйозно за ті речі, які ми обговорюємо, і починаємо приводити їх до порядку. І якщо практика, роками, десятиліттями практика була відпрацьована по цій статті, написав десятки висновків, в яких чорним по білому написано «позитивна шкода», тепер я останні роки читаю, вже з'явилася опущено вигад. А що ви ще придумаєте, вельми шановні, через рік, два, три? Я зупинився. Дякую. Дякую. Знову ж таки, слушні, цікаві і правильні думки, але ще хочеться заслухати колег, які ще не висловилися. Я передам слово для таких от коротких підсумків також пану Сергію. Ви ще з нами, пан Сергій? Так, я з вами. Ви мене чуєте? Дивіться, короткий підсумок. Проблематику, ви не чуєте, да? Так, чую. Так, дивіться, якщо в короткому підсумку, дуже крута дискусія, дуже круто, що ми витягнули проблематику назовні, і дуже круто, що навіть пронували деякі варіанти рішень. От, і я вважаю, що наступний крок, ми повинні продовжувати цю дискусію, але вже продовжувати її в розрізі напрацювання певних рішень і розрішення цієї проблеми. От. Разом з правоохоронцями і разом з законодавцями. Да? Ну, тому що виправляти це потрібно на законодавчому рівні. Ну, тут зібралися всі люди, я бачу, адекватні і готові дослухатися до думок сторін, до аргументації. Таким чином випрацюється стратегія, та, яка у нас, ну, кажуть, ще є. От. З показником співпраці та перспективи там, ну, цього руху, це буде саме продовження цього діалогу. Якщо влада, правоохоронці, законодавці продовжать цю дискусію і цей діалог, значить, ну, ми розуміємо, що є зацікавленість у вирішенні. Якщо такого не відбудеться, ну що ми зробимо, якщо не цікаво, будемо шукати інші методи. Дякую. Дякую вам. Також ще не висловився пан Геннадій. Я хотів ще також передам слово пану Геннадію, але додатково ще хотів зазначити. Дійсно, прозвучало декілька тез, ну, що з цим робити, і декілька позицій, що давайте просудимось, так? Давайте цю проблему, цю ситуацію просудимо через там, всі інстанції, через Верховний суд, який зробить свій висновок, іначе мали би це зняти проблему. Але проблема є в наступному, що правники, ми доволі часто бачимо ситуації, в якій оце от просудження проходить навіть не одне коло. Тобто перша, друга касаційна інстанція. Одне коло – це близько 3 років, так? І заходимо, умовно, на друге коло. Друге коло – це, там, умовно, ще зо 3 роки. Мені видається, що в нас цього часу немає, і ми не можемо так просто цим часом розпоряджатися. Тому, пане Геннадій, як ви бачите можливість вирішення, і загалом, можливо, ви щось в себе чули з приводу відновлення навіть тих самих пленумів і загалом, скажімо так, більш нагального і практичного вирішення проблематики? І, вибачте, я додам, щоб потім просто не в якому разі не перебити вас. І хотілося б почути відповідь на питання, що робити, коли є умовно 2 рішення Верховного суду,
по одній і тій ж самій ситуації, ну, по різним справам, але суть одна і та ж. Але протилежні один одному. Як з цим бути? Да, дякую. Ну, розумієте, ви хочете, як то кажуть, вирішити питання такою швидкою пілюлі. Тобто ми проглотили, і одразу голова перестала боліти. А судова інстанція і судова система, вона діє от перша, друга і третя інстанція. А, ну, якби хочеться так, давайте ми зробимо узагальнення. Ну, по-перше, чому я сказав, наприклад, не готується узагальнення? Тому що узагальнення має рекомендаційний характер для судів. Кожен суддя в кожній інстанції незалежний, і його рішення може бути скасовано лише за результатами перегляду. Тобто це не прокуратура, це не державний орган, де є єдине начальство. Тобто часи, коли там голова суду мав адміністративні повноваження щодо суддів, там виставляв їм премії, таке інше, пройшло. Тому система, ну от принаймні от зараз той механізм судового функціонування якраз і був розроблений з тим, щоб формувати позицію вищої судової інстанції за результатами саме судового розгляду конкретних кримінальних проваджень. Тепер щодо пленумів. Ну, я розумію, що ми коли навчалися, ми цими пленумами користувалися, є були пленуми по службовим злочинам, але такий механізм був застосований в країнах радянських, в радянських країнах, і в ряді пострадянських країн використовується як засіб контролю судів першої інстанції. Коли казали, що в такій ситуації ви маєте вирішувати ситуацію таким чином. В європейських країнах формується судовий прецедент за результатами саме розгляду конкретних проваджень і формується позиція під час розгляду конкретних проваджень. І саме такий механізм застосований в Кримінальному процесуальному кодексі. І от представник Офісу Генерального прокурора говорив про ситуацію розгляду справи об'єднаної палати. В Верховному суді створений багато кілька систем, кілька рівнів забезпечення єдності судової практики. Тобто, коли справа потрапляє спочатку до колегії суддів з трьох суддів, і вони можуть сформулювати висновок. Якщо інша колегія вважає цей висновок неправильним, то вона вже сама від нього не може сформувати протилежний. Лише от такі випадки, про які ви говорили, враховуючи багато, наприклад, справ, коли одна і та сама ситуація знаходиться на розгляді, суди цього не побачили і винесли в двох справах протилежне рішення. В цій ситуації і треба передавати в аналогічній справі, в третій, питання на розгляд об'єднаної палати або палати. Тобто в залежності від того, судді яких палат приймали. Якщо різних палат, то це вирішує вже об'єднана палата. Вона бачить, що різна практика, і вона каже, який з цих, як саме аналогічна ситуація має вирішуватися. І це вже обов'язково для всього суду. Для цього це і публікуються огляди судової практики, в тому числі і палати, і великої палати. Також є можливість передати справу на розгляд великої палати, якщо справа містить виключну правову проблему або треба відступити від висновку Верховного суду. Тобто це механізм і в законі про судоустрій і статус суддів зазначено, що висновки щодо застосування норм права є обов'язковим для державних органів і має використовуватися судами при розгляді судових рішень. Що це означає? Що суд місцевий може відступити від висновку, не застосувати, але має його застосовувати. Але коли його буде переглядати апеляція або касація, його може велика вірогідність того, що це рішення скасують. Тому що або, як ви знаєте, є такі ситуації, коли суди все ж таки відступають, Верховний суд від власного висновку. Але це обумовлено тим, що, наприклад, ну, складними ситуаціями, тим, що позиція ухвалювалася у зв'язку з там з невеликою перевагою, коли немає одностайності в розгляді цього питання. Тому і от той висновок, коли була така репліка, що суд Верховний нічого не може, він діє в рамках тих механізмів і єдності, які йому були надані, які є ефективними в даному випадку. Якщо хочете швидку пілюлю, ну звісно, вносити зміни в законодавство, чітко прописуйте, наприклад, що під що таке істотна шкода, тяжкі наслідки, і що, наприклад, в зміст тяжких наслідків не можна включати упущену вигоду. Це як приклад, ну такий дуже грубий. Або, як Вячеслав Олександрович пропонує, відійти від формулювання загальної норми і сформулювати норму з чіткими формами об'єктивної сторони випадків службового зловживання. Тому, я
сподіваюсь, коротко відповів на ваше питання. Так, дякую. Дякую велике. Наче всі з спікерів висловилися. Я... А ще пане члену слово. Добре, у нас вже все одно таймінг підійшов до кінця. Хтось хоче ще щось додати? Я насправді, можливо, в аудиторії ще є якісь додаткові репліки, думки, побажання. Виходячи з положення 434, тобто позначок 1 КПК, стаття передбачає можливість передання справи на розгляд Великої палати у випадку наявності виключної правової проблеми. Я зараз не буду ставити питання про ознаки, що таке виключна правова проблема, але в контексті нашої дискусії, наскільки ви вважаєте в конкретних справах є перспективним для сторони захисту, наприклад, звертатися в межах касації з клопотаннями про передачу таких справ на розгляд саме Великої палати саме за ознаками виключної правової проблеми? Це, можливо, питання до Геннадія Зеленова, але, на мій погляд, виходячи з дискусії, що дійсно ознаки виключності такої правової проблеми, вони є. І, можливо, доцільно це робити. Дякую. Та ще, пане В'ячеслав, ще, можливо, ми там впустили в вашій частині, чи ви... Питання до Геннадія було. А там то Геннадія було, да? Тоді, будь ласка. Пане Геннадію, якщо маєте відповідь... Дякую за запитання. Ну, ознаки виключної правової проблеми Верховний суд також сформулював. Це кількісна ознака і якісна. Кількісна, що це вирішення цього питання має значення в значної кількості справ, які є або можуть виникнути. І друге, що така проблема стосується от там, де, наприклад, існує прогалина або колізія в законодавстві. І не просто, і в даному випадку питання існує на межі застосування так званого судового позитивізму, коли суд діє на грані судового тлумачення, і щоб не перебрати на себе повноваження законодавця, вирішуючи, розглядаючи ту чи іншу справу. Тобто, звісно, якщо, наприклад, питання має кримінальне правове, в тому числі і складові з цивільного права, господарського права, то, звісно, в тому числі є доцільність передавати такі справи до Великої палати, оскільки там засідають, як ви знаєте, судді всіх юрисдикцій, і вони можуть, як то кажуть, сформулювати позицію, чи треба враховувати, зокрема, і упущену вигоду, чи не треба в рамках кримінального провадження, оскільки, як то кажуть, як говорив один із спікерів, читайте рішення по цивільним і господарським справам. Так от, якраз таки в Великій палаті там і перебувають певна частина суддів, які ці рішення читають, з того, що вони є суддями відповідної юрисдикції. Дякую вам. Пане В'ячеслав, є щось додати на узагальнення? І будемо, що не буде питань від залу, завершувати. Дякую. Немає. Хто ще щось хоче додати? Якщо немає додаткових ніяких коментарів, то... ви, да. Я дуже акуратно. З тих вироків, яких я брав участь постановлені, то за 364-ю, то ми відсікли упущену вигоду. Це був вирок десь роки два тому по прізвищу обвинуваченого, здається, Петченко. Це був чи в Миколаїві, чи в Херсоні очільник якогось комунального підприємства, тому що інкримінували і пряму шкоду, і упущену шкоду. Я вже так деталі не пам'ятаю, але, принаймні, ми цю частину засудили, визнали винуватого цю обвинувачену, але з обвинувачення виключили упущену вигоду. Я не хочу зараз якось висловлювати свою позицію по цьому питанню, яке, власне, піднімалося по шкоді, оскільки, я думаю, що є висока ймовірність, що я при участі при вирішенні кримінальних справ, можливо, і стикнуся з цією проблемою.
І доведеться, щоб якось не ставити себе в рамки, принаймні з тих мотивів, не хочу зараз якусь публічну цю позицію висловлювати. Але я би на чому зробив акцент, що на превеликий жаль, якщо ми беремо до уваги всю правоохоронну систему, вона у нас є, я так в загальному говорю, є винятки, але за загальним правилом вона у нас сильно хвора. В більшості, в багатьох випадках, де задіяні великі кошти, вона спотворено працює. І якщо йдеться про роботу, особливо там державних підприємств, або про ситуації, де великий обіг грошей, то, на жаль, на превеликий жаль, надіятися на добросовісне застосування закону зі сторони правоохоронних органів не доводиться. Я не хочу виправдовувати там НАБУ чи САП, але якщо порівнювати їхню роботу з іншими правоохоронними органами, то наголошую, що фаховий рівень є вищим. Я думаю, і захисники з цим погоджуються. Але парадокс полягає в тому, що при високому рівні, фаховому рівні НАБУ і САП, рівень виправдовувальних вироків в межах, які постановляються антикорупційним судом, є вищий, ніж в загальному по Україні. От така парадоксальна ситуація. Але однозначно, що не можна цю норму 364, як казав Вячеслав Олександрович, застосовувати так, як застосовується норма про хуліганство. От коли ми не знаємо, як кваліфікувати дії, то от норма про хуліганство, вона однозначно підходить. І ця дискусія про взагалі існування цієї норми, вона справді дуже має глибокі коріння, і вона має глибокі коріння не тільки в розрізі економічної діяльності, але й в розрізі політичної діяльності. По сьогоднішній день, я думаю, перед багатьма юристами стоїть, наприклад, питання, чи це виключно, я це говорю як підставу для роздумів, чи Юлія Тимошенко добре робила, коли укладала з Путіним там гроші про закупівлю газу за певну ціну. Це політична відповідальність Юлії Володимирівни, чи це юридична відповідальність Юлії Володимирівни? Це про те, що також пан Микола Сірий піднімав. Тобто, якщо ти вже обраний, якщо тобі суспільство делегувало певний рівень довіри, як наприклад, там, міністру, як народному там, депутату, чи використовуючи цю дискрецію, ти певним чином виходиш за межі дії якихось норм кримінального права в хорошому розумінні, не як індульгенція? Чи ти все-таки там лишаєшся? Тобто є питання і в розрізі політичної відповідальності, і юридичної відповідальності, і, звичайно, по і от функціонуванні системи держорганів, де межа між криміналом і господарським ризиком. Ну, це суть діяльності будь-якого підприємства. Ризик – заробити гроші. Не ризикнувши, ти не заробиш гроші. Інколи мені казали мої там колеги, кажуть, ну, невідомо, от така спірна ситуація. Треба провести експертизу, чи було це рішення керівника господарського товариства обґрунтованим чи ні. Я так подивився, кажу, ну, давайте візьмемо якогось бомжа з Хрещатика і, наприклад, Ілона Маска. Ну, от яка між ними різниця? Мабуть, в тому, що в цього є хист заробити гроші, а в цьому немає хисту заробити гроші. Але засудити, ну, вибачте, там, особу без там певного постійного місця проживання за те, що він неправильно потратив там гроші, ну, таке. Тобто, заднім числом ми всі розумні. Да. Заднім числом ми всі розумні, тому що, скажімо, от це рішення вкласти в той банк було правильним, тому що я за рахунок цього заробив $1 мільйон, а вкласти в інший банк, який обанкротився, ну, це було неправильно. І тут дуже тонка межа. І, наприклад, ця тонка межа, от була в мене справа по приватизації квартир. Рішення ще не переглянуто апеляційною інстанцією,
Але ми виправдали обвинувачених з огляду на те, що це була також, наприклад, загально поширена адміністративна практика і лишається загально поширеною адміністративною практикою по всій Україні. Тобто, чи підпадає під охорону кримінального права загально встановлені практики в державі, в тому числі і господарські практики. Тому, є про що дискутувати, Однозначно, що також не можна повністю засуджувати, називаємо це так, існування цієї статті в Кримінальному кодексі, бо тоді ми просто, справді розв'яжемо руку багатьом недобросовісним людям. Але не варто розтягувати цю норму. Дякую. Дякую вам. Да, і дякую. Тут дуже згоден. Тут ж питання не в тому, щоб засуджувати. Вона точно потрібна. В такому вигляді, в іншому потрібне питання просто, і ця дискусія, як вже казали колеги, в тому, щоб в законі або в правозастосуванні була жирна лінія між можна і не можна. Тоді і правоохоронці будуть її розуміти, і люди, які приймають рішення, і судді, і всі. Тоді, якби це буде йти. Да. Будь ласка. Це дуже важливо. Ті питання, які ви торкнули, це дуже важливо. В нашому суспільстві не сформовано розуміння, що уряд відповідає за все. Уряд в країні, який діє за інструкцією, є неспроможним урядом. Треба зрозуміти цю просту річ. Той, хто став на посади уряду, відповідає за все. Завтра інопланетяни, умовно кажучи, теоретично вони можуть існувати? Можуть існувати. От вони прилетять, в якій інструкції написано, як треба реагувати на інопланетян? В ніякій. Із цього що витікає? Що уряд не має права нічого робити? Уряд зобов'язаний приймати рішення, в тому числі в ситуаціях, нерегламентованих законом. Тому що він є урядом. Це перша проста річ, яку ми повинні зрозуміти, і наша практика повинна зрозуміти. Я не кажу про там слідчих, прокурорів, бо над ними керівники. Це ми повинні зрозуміти. Тепер друга штука, яка стосується дискреції, суддів дискреції, чи там допускати, чи не допускати. Ми маємо знову ж таки зрозуміти просту річ. Економіка, правові регулятори якої допускають низький рівень ризику, є слабкою економікою, є неконкурентноздатною економікою, є економікою, яка буде програвати конкуренцію тим країнам, в яких правова система допускає високий рівень захищеного ризику. Проста штука, вона дуже складна, але проста штука. Вся правова система України тягне нас усіх в інструкції. Вся правова система, і Верховний суд, і інші суди, всі тягнуть нас в інструкції. Чому? Простіше. Коли в інструкцію ти спираєшся в своїй позиції на інструкцію, то ти захищений, ти знайшов якусь там закавирку, оце слово отак переставив, але ти спираєшся на інструкцію. Будь ласкава, спирайся на право. А це вже складніше. Коли б наші правники почнуть давати пояснення, спираючись на право, Олександр В'ячеславович, В'ячеслав Олександрович, пане Вячеславе, вибачте мене, будь ласка. Абсолютно прості речі каже. Не можна притягувати до відповідальності, якщо суб'єктивної сторони немає. Поясніть, чому особа так діяла? Основи психології кажуть, що проти свого інтересу вчиняє дії тільки безтолкова людина. Слаборазвита людина, вона може вчиняти якусь дію проти свого інтересу. Про це кажуть основи психології, науково доведені. Чомусь
більш значимим є розуміння трьох слів, які якось там сформульовано. 364-та не може бути доведена, якщо не доведено в повному обсязі суб'єктивна сторона з корисливим умислом. Не може бути доведена. Тому що це протирічить не тільки кримінальному праву, це протирічить основам психології, науково доведеним основам психології. І це, я сподіваюся, повинні зрозуміти також правозастосувачі. Тому немає тут двох точок зору. Є нефахове розуміння, нефахове правозастосування, а є фахове застосування, а двох точок зору тут немає. Тому що дві точки зору бувають ліберально-правовий погляд, да, і консервативно-правовий, да, це будуть дві точки зору. А фаховий і нефаховий – це не дві точки зору, це одна точка зору. Насправді, з точки зору математики. Дякую, пане Миколо. Дякую. Да, дякую тоді всім. У нас вже і так по часу доволі серйозно ми пропрацювали. Насправді, захід, мені видається, був, ну, щонайменше влучний і на часі, так? Тому що, чи є проблема? Проблема є, так? Проблема полягає в якості закону. І, безумовно, можна згадати ту саму конвенцію, яка зазначає, що таке якість закону, так? Тобто, має бути закон достатньо доступним, чітко сформульованим і передбачуваним у своєму застосуванні для убезпечення від будь-якого ризику свавілля. Ми сьогодні побачили, що ця проблема є, і з цією проблемою необхідно працювати. Ми, правники, маємо виставити рамки і сказати, що одні і ті ж речі ми розуміємо і бачимо одинаково. За результатами нашої сьогоднішньої зустрічі, тими думками, які сьогодні були висловлені, Асоціація правників України, відповідно, ініціює ряд звернень для того, щоб пропрацювати цю проблематику, підняти цю проблематику якомога вище, сильніше і, відповідно, щоб були якісь наслідки цих наших дискусій і позитивні наслідки, які відображені в правильному правозастосуванні, в чіткому, зрозумілому і прогнозованому. Я щиро дякую усім за візит. До нових зустрічей. Дякую.